Тим часом радник Трампа з Нацбезпеки Джон Болтон порадив президенту Венесуели Ніколасу Мадуро скористатися амністією та виїхати з держави. У своєму твіттері він написав, цитую, «Бажаю Ніколасу Мадуро спокійного довголіття на красивому пляжі подалі від країни. Чим швидше, тим краще». Тим часом підконтрольний Мадуро Центробанк Венесуели найближчими днями збирається продати частину золотих запасів Об'єднаним Арабським Еміратам, щоб мати у своєму розпорядженні євроготівкою. За даними агенції Reuters, йдеться про 15 тонн золота. Першу партію з 3 тонн відвантажили в кінці січня. Тоді з'явилася інформація про допомогу росіян з літаком. Усього ж до кінця місяця в Емірати планують продати майже 30 тонн золота, щоб забезпечити ліквідність імпорту основних товарів.